уряд пропонує селянам підтримку онлайн продавати їхню продукцію. Ну, уяві собі цю картину. От я вам наведу такий приклад. Село Кнути Сосницького району Чернігівської області. Моя рідна Чернігівщина. Там паром ходить. Зимою паром не ходить, тому що замерзає Десна. Дозвонитися у Кнути неможливо. От уяві собі, у Кнутах баба Маня сидить і намагається онлайн продати свої 15 літрів молока, які вона надоїла від корови. Чи 20 кілограм моркви онлайн вони будуть у Кнутах продавати. Чи в Шаповалівці Борзнянського району. Тобто це туристика, це космонавти. Ілон Маск мав не астронавтів в космос відправити, а наших зелених цих владоможців. Космос зразу, на Марс їх всіх відправити. І скинуться всім, щоб ракету здорову зробити, щоб усі туди помістилися. Фермерам не онлайн платежі, в платформи для збуту продукції треба. А херсонські фермери ні онлайн не могли збути цю продукцію. І викинули її на асфальті, тому що ніде не могли її продати. Фермерам треба реальна бюджетна підтримка, компенсація вартості сільгосптехніки, щоб купували вітчизняну сільськогосподарську техніку, компенсація вартості кредитів, коли беруть корів купують, телят купують, робочі місця створюють і так далі. І відновити за год контори, щоб до бабушки Мані у село в Кнути приїхав заготівельник, забрав по нормальній ціні продукцію, тут же віддав гроші в руки, щоб вона нікуди не їхала із своїми трьома капустинами в Київ на базар. А там її менти ганяють, не дають продати ту капустину. І все. І молоко приїхав, молоковоз забрав. От що треба нашим селянам, а не онлайн збут продукції. У половини українських сіл інтернету немає. Який онлайн збут продукції? Вони поки інтернет проведуть, пропаде, а якщо, пропаде Олег городина. Олег Ильич, а якщо ось ці контори, які скуповують молоко, м'ясо і інші, там моркву і так далі, якщо вони онлайн будуть продавати, так вони в Баби Мані забрали, віддали їй гроші і потім онлайн продають? Людям треба, що треба людям в селі? Я завжди кажу, да, я вийшов із села, але село не вийшло з мене. І я цим горжусь. Що треба людям в селі? Справедлива ціна на молоко і на їхню продукцію. Коли літр молока дешевше, ніж вода мінеральна. Це несправедливо. Коли тримає людина двоє, троє, п'ятеро корів і не може прогодувати сім'ю. Де справедливість? Угу. Коли ти пахаєш зранку до вечора. Тому справедлива ціна на молоко, на городину, державна підтримка для фермерів, для сільгоспвиробників, а потім за год контора хай продає як завгодно. Головне, щоб приїхали до двору і забрали продукцію, як це було. Щоб людина не тратила на квитки, не тратила свого здоров'я, нерви, не їздила в Київ, Чернігів, там ще кудись і так далі, продавати свою продукцію. Щоб все з ходу біля двору забрали. Оце правильна політика. Відновити систему заготівлі в масштабах держави. І це може бути це кооперація, це сільськогосподарська кооперація. Операція, це може бути дуже-дуже успішно і прибутково. І дати податкові стимули для сільськогосподарських кооперативів. І в обов'язковому порядку заставити поміняти закон. Я був автор закону, на жаль, минулий парламент не прийняв. Зроблю все, щоб прийняв новий парламент. Щоб орендують землю, на один гектар орендованої землі одна корова. В обов'язковому порядку. Не треба нічого вигадувати. А у нас сьогодні просто беруть, виснажують землю. Подивіться, що сіють. Соя, соняшник, рапс. Виснажують землю, вивозять все за кордон, а корови в селі немає. Нема корови в селі, нема роботи в селі. Тому вирішується ця проблема дуже просто. Орендуєш 1000 гектарів землі, в обов'язковому порядку гектар, 1 гектар, одна корова. 1000 голів скота. Все. Тоді й життя повернеться до села. І люди повернуться, і дитячий сміх в село повернеться. І перспектива. І не треба вигадувати велосипеда. І землю продавати не треба. Продаж землі – це найбільший грабіж, який тільки можна уявити. От якщо не зупинити цю аферу з продажем землі, я її обов'язково зупиню. Угу. Але якщо її не зупинити, слухайте, будемо як в Аргентині. 9-й раз підряд оголошує дефолт, живуть по лекалам Міжнародного валютного фонду. А аргентинські фермери – батраками на латифундистів, які скупили їхню землю. От і вся політика, яку нам пропонують.